Наші дороги – це випробування на міцність як водія та його нервів, так і залізного коня, яким він керує. Водії влітають не тільки в ями, а й в кругленькі суми за авторемонт. Дуже ужасні, що можу сказати. Тут видно, тут нічого говорити. Будемо давати державі, щоб ремонтувала, або будемо щось рішати. Так ями везде, великі ями. Таксісти не хочуть сюди їздити. До прикладу, перевізники, їдучи Кошелівською дорогою, звинувачують місцеву владу у її бездіяльності. На їхню думку, саме вона повинна забезпечити ремонт дорожнього покриття. Поганий стан доріг. Керівників нема в селі. От, стоїть там, а роботи ніякої нема. І ці радою так і мають бути ями. Хоча б щось зробили. Тут прямо перед сільрадою яма на ямі. Дорога і за Кошелевого залом районного значення, і ремонтувати її мають далеко не за кошти громади села. Кошелівська дорога, вона складається із дороги комунального значення і районного значення. Складалася до 1 січня 2018 року. Тепер від 1 січня 2018 року всі дороги, які стосувалися районної дороги, перейшли в обласну держадміністрацію. Що хочу сказати стосовно доріг? Стосовно доріг, ті, що не ремонтувалися більше 20 років, це дороги районного значення. Вони, маршрут іде і за Липча, і Кошельово-Залом. За останні два десятки років, якщо на цій дорозі й проводили ремонт, то тільки ямковий і переважно частковий. Минулого року активно заговорили про відновлення дорожнього покриття у Кошелеві, але досі воно лишається вкрите ямами. Відтак, аби нарешті змінити ситуацію на краще, місцеві почали протестувати. Сільські жителі, в частності перевізник, фактично більше було перевізників, вони вимагали ремонт доріг. Ситуація із станом доріг у Хуському районі залишає бажати кращого. Це у свою чергу виливається у обурення, справедливі обурення у населення нашого району, у людей, які платять податки у нашому районі, людей, які платять акциз, запальне і тому подібне, у людей, які, ну, скажімо так, просто таки вбивають і знищують таким чином свої транспортні засоби. Я думаю, що не тільки Кошелево, кожне село Хуського району має можливість вийти на такий мирний протест і вимагати, щоб дорога саме у напрямку того села, з якого приходять люди, щоб були покращені. Зовсім нещодавно ці протести й відбулися, однак на дворі зима і все поки лишається без змін. Що торкається Кошелева, то в якийсь період часу люди зрозуміли, що у 2017 році на дороги Хуського району з обласного бюджету виділялося біля 2 мільйонів гривень. І основним елементом це було то донесено, що ці кошти поступили і за ці кошти були проведені ремонтні роботи. Насправді не так, тому що Хуський район не керує тими коштами ні районна адміністрація, ні районна рада, які доводяться до представництва будівельних організацій на рівні області. Нема коштів, нема ремонту, пояснив голова ради. Адже гроші на дорожній ремонт саме цього автомобільного шляху були торік тільки на папері. Звучала цифра, що 200 тисяч на дорогу із Липча, це у Кошелеві, і Кошелева-Залом 250 тисяч. Да, кошти були, але насправді кошти не поступили, тому і ніяких видів ремонтних робіт не проводилося. Але коли торкалося питання, що Кошелівська сільська рада повинна прийняти участь у виготовленні проєктно-кошторисної документації безпосередньо і двох доріг, які були закладені і проходять через Кошелево, Кошелівська сільська рада і депутати Кошелівської сільської ради тоді чомусь відмовилися давати ті 25 тисяч гривень у загальний фонд для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Виходить, замкнуте коло з ремонтом кошелівських доріг. Однак вихід є – звернутися до керівництва області з проханням включити їх до переліку доріг, які цьогоріч першочергово ремонтуватимуть капітально. Безпосередньо, що стосується шляху із Липча через Кошелево, то у Хуцькій РДА кажуть, що проєктно-кошторисна документація на ремонт є. Наразі очікують на фінансування. Зокрема, якщо говорити про дорогу Липча-Іза, тобто про ділянку дороги, де припадає у тому числі і Кошелево, то можемо говорити про вартість
капітального ремонту тої ділянки дороги у 29 мільйонів гривень. Сума, звісно, не маленька, але все ж таки ми дуже сподіваємося на дорожній фонд, який повинен запрацювати, який уже фактично запрацював із 1 січня 2018 року, по якому кардинально змінено системи і обсяги фінансування капітального ремонту, утримання, експлуатаційного і поточного ремонту доріг. Дорогою долина Хуст, звертаючи з автомагістралі в село прямо на в'їзді, на нас також чекало суцільне бездоріжжя. Залишки асфальтованої дороги неможливо проїхати. Автошлях більше схожий на решето. Попереду у нас річковий транспортний міст. Про його стан – без коментарів. Без маневрів тут не обійтися, пошкодити і автомобіль, і власні нерви. Простіше простого. Рухаємось далі і практично в центрі села, вже зовсім недалеко і сільрада. Однак стан дороги мало чим відрізняється. І так аж до Липецької Поляни, де по суті на водіїв чекає яма на ямі. Дорога, що вже сполучає Липчу з Липовцем, не краща. Стан доріг ужасний, проїхати не можна. 5 кілометрів треба годину їхати. Машина добивається, колеса рвуться. Я сам від лікарем працюю, мені треба їздити по роботі. Зустріли тут і рейсовий автобус, що їхав з Хуста зі сторони Липчі до Липовця. Дорога не можна, не пішло сказати. Це такі дороги. Жахливі, так? Ужас, ужас. Один ужас. Як часто доводиться ремонтувати автобус? Так, іди. Пошти. Власне, громадські активісти, а це здебільшого обурені станом доріг водії, навіть планували перекрити дорогу на тому тижні, бо їм увірвався терпець чекати на ремонт. Однак протесту не відбулося у районній владі, про дорожню проблему теж знають. Всі дороги у Хуському районі, які безпосередньо ведуть від центральних магістралей, вони є у страшно поганому стані. І хотілося, щоб оцей стан хоча б у 2018 році почав покращуватися. Хотілося вірити в те, що відповідно до розподілу коштів з дорожнього фонду, по яким приблизно Хуський район отримає біля 200 мільйонів гривнів, трошки більше, здається, 218 мільйонів гривнів, що оці кошти забезпечать покращення стану всіх автомобільних доріг. Але маючи досвіди із попередніх років і досвід із роботи у сільській раді, я можу сміло сказати, що оцих коштів буде замало. Голова ради додає, покращення автомобільних доріг слід очікувати цього року. З цим погоджується і голова райдержадміністрації. Однак без паперової тяганини не обійдеться. Забюрократизована система погоджень усіх, того, що подання голови обласної державної адміністрації має бути погоджено і бюджетним комітетом Верховної Ради, і службою автомобільних доріг, але все ж таки зрушення є, і той факт, що ми самі, тобто наша область, має можливість визначати, куди в першу чергу спрямувати ту суму коштів, яка доведена нам для утримання і капітального ремонту доріг у 2018 року, ну, як на мене, є досить важливим. І хотілося б відмітити, що у порівнянні з попередніми роками сума коштів, яка буде спрямована у 2018 році на капітальний ремонт доріг по Закарпатській області, ну, сягає майже мільярда гривень. Варто зазначити, що лобіювання інтересів Закарпаття, у тому числі щодо дорожнього ремонту і автомобільних доріг, також дало свій результат. Роботою з приводу просування капітального ремонту доріг у Києві займаються, і, зокрема, депутати Верховної Ради від Закарпаття Василь Васильович Петьовка і Валерій Валерійович Лунченко. За наявною в мене інформацією, безпосередньо вони зустрічалися із
керівником служби автомобільних доріг з тим, щоб донести важливість і бачення от їх як представників Закарпаття у Верховній Раді щодо капітального ремонту і першочергового будівництва доріг на Закарпатті. От будемо сподіватися, що думка народних обранців Закарпаття буде почута, і ми все ж таки дочекаємося дійсно потужного вливання у закарпатський регіон. До слова, про акцію протесту в Липчі місцеві заговорили і на цьому тижні. Однак, переговоривши з місцевою владою, досягли компромісу. Як далі розвиватимуться події, покаже час.